Сьогодні в Україні відзначають День добровольців – воїнів, що за власним бажанням пішли боронити країну. Перше відзначили цю дату 2014 року, адже саме 14 березня прямо з Майдану пішли на підготовку перші добровольці – на базу в Нових Петрівцях. Після цього на війну, яку розв'язала Росія на Донбасі. Ну, що стосується добровольців, сьогодні у нас відзначається День добровольців, і хочеться сказати, що дійсно сьогоднішній день він є особливим сьогодення, тому що український народ показав, що для нас слово «доброволець» не просто слово, і всі готові за потреби стати до лав Збройних сил України та й взагалі на захист своєї держави, незалежно від того, чи в Збройних силах України, чи просто на рідних вулицях. Наразі на тлі російського вторгнення чимало чоловіків та жінок вирішили піти добровольцями у Збройні сили України та інші підрозділи – захищати батьківщину. Загалом з початку війни на території Закарпаття добровольцями стало близько 9 тисяч осіб. Що стосується Закарпатської області, то станом на сьогодні вже до лав Збройних сил України було відправлено близько 9 тисяч громадян до Збройних сил України, з яких приблизно більш ніж 5 тисяч закарпатці. Значить, щодо того, чи вистачає наразі добровольців, так, звісно, 18-й день війни наразі потік саме добровольців вже зменшився в порівнянні з першим періодом, першим тижнем. Однак вони все ще продовжують приходити, і хочеться також сказати, що багато хто людей приходили на початку війни, бачили величезні черги. Вступають також і у лави прикордонників, розповідає речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Приймають усіх чоловіків призивного віку. На час дії правового режиму військового стану підрозділи Держприкордонслужби здійснюють призов усіх бажаючих поповнити ряди захисників. Від початку російського вторгнення фіксуємо активне звернення чоловіків призовного віку до наших призовних пунктів. Що стосується вікової категорії, то можемо сказати, що це чоловіки різних вікових категорій, усі патріотично налаштовані. Аби стати добровольцем, вам потрібно лише бажання захищати свою батьківщину, її людей та суверенітет. Патріотично налаштовані і активно впевнені в своїх силах, мають велике бажання відправитись саме туди, куди, де країна потребує найбільше їх присутності. Бажання, документи – це мають бути якщо, ну, і чоловіки, і жінки віком від 18 до 60 років, за станом здоров'я такі, що придатні для виконання обов'язків. Війна об'єднала всіх українців і показала, що ми сильний та самовідданий народ. Дякуємо добровольцям та військовим за їх подвиг, готовність віддати своє життя заради незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Хочемо побажати їм у цей день міцного здоров'я, витримки, мужності та віри у перемогу.